А Ісікут знаходиться у вас вже тут на листику. Ось він. Це центральна бібліотека імені Шевченка. Її працівники пояснюють відвідувачам, як укласти договір із новим постачальником газу. Ми допомагаємо нашим похилим користувачам, тому що вони не мають виходу до інтернету, не розуміють, як це краще зробити. Для багатьох навіть електронна адреса – це вже перешкода. Саме оформлення документів через інтернет найбільше лякало 66-річного Валентина. Адже ані він, ані дружина не мають жодних сучасних гаджетів. І користуватися ними, звісно, річ не вміють. Не зрозумів, ніхто не об'яснив, не зрозумів. Сказали, що тут допомагають, я й прийшов. Городян, які потребують допомоги, виявилося чимало. Тож, аби уникнути скупчення, прийом ведуть за записом. А якщо людей прийшло все ж багато, то пропонують інші послуги. Пропонуємо відвідати нашу читальну залу, абонемент, де вони можуть почекати, не створювати скупчення. І за цей час почитати газету, взяти додому книжку. Для Валентина процедура зміни постачальника газу майже завершена. Залишилося лише відправити паперовий договір зі своїми даними на адресу обраної компанії. І таких покривчан нині сотні. Тож під поштовими відділеннями вишиковуються черги. Як довго стоїте? З 9 утра стоїмо. Зараз у нас вже 3. Пані Людмила до центрального відділення поштового зв'язку прийшла об 11, а відправила документи близько 3 години. Один оператор оформляє і посилки, і оформляє субсидії, ну, ці виплати, от, погребельні, дітські приходили, один оператор. Тож через хвилину справу людям доводиться по кілька годин очікувати свої черги на морозі. Намагаємося дізнатися працівників пошти, чому не додають операторів, адже людей дійсно дуже багато. Але у відповідь – тиша. А чому такі черги, на вашу думку? А скільки осіб приймає? Але варто зазначити, після візиту нашої знімальної групи приймати документи почали обидві операторки. І хотілося б, щоб так було і надалі.